І гості нашого заходу. Христос Воскрес! Сьогодні ми зібрались для того, щоб поговорити з вами про об'єднання України. Тут більшість зібралось організацій спортивних, козацьких, які в даний момент кожен має своє направлення, своє спрямування. Ми хочемо об'єднати всі організації Чернівецької області у єдинстві нашому «Наша сила». Я хочу трохи розказати вам перед історією нашого козацтва. Точно, коли було створено перше козацтво, ніхто не може сказати. У нас знищували нашу історію від Петра, Катерини, всі царі знищували історію. Ми не знаємо своєї історії. Але до нас дійшла присяга наших козаків, стара присяга, яку ми зараз приймаємо, коли вступаємо в козацтво. Зачитайте, будь ласка. Присяга. Присягаю перед Богом нашим Всевишнім, святим Георгієм Побідоносцем і святою Покровою, ім'ям моїх кревних батьків і матерів, святою землею нашою Україною і людом рідним, що буду стояти на смерть, захищаючись від чужинців і засланців, поконні вільності народу мого рідного, дідівські вічові порядки, звичай і обряди до скончини. Присягаю, що буду слугувати, скільки матиму сили і вміння моєму людові, радити і чинити для нього лише все найсправедливіше, і не допускати помислів не лише в себе, а й у інших козаків противник усьому сказаному. Коли ж я волею чи неволею порушу цю присягу, нехай мене не прийме свята земля. Хай проклятим буду і родом, і людом без прощання навіки. Кожний козак, який говорить ці слова дідівські, повинен одуматись, і він розуміє, яку він клятву дав і що він повинен робити. Наші землі плюндрували і татари, і турки, і поляки, і росіяни. Тяжко було козацтву в таких тяжких умовах вижити, але вижили, бились за рідну землю, захищали свої сім'ї, захищали віру, захищали мову. Найбільший ворог нашого люду це була Катерина, яка знищила Січ і вивезла козаків на Кубань, зараз бувшу Тамань. Вивезла у Приморський край дуже багато, вивезла до Сибіру.